Студенти факультету цивільної та господарської юстиції Національного університету «Одеська юридична академія» відвідали Одеську митницю. Майбутнім юристам провели екскурсію та продемонстрували всі етапи трудового дня митника. Це є обов'язковою частиною навчальної програми, яка допомагає студентам здобути нові практичні навички та дізнатися про спеціальність із середини. Спілкуючись з майбутніми роботодавцями, кожен звертає увагу на практикоорієнтованість дисциплін, і от саме для здобуття таких навичок по кожній дисципліні ми максимально реалізуємо такі заходи, щоб студенти безпосередньо приїздили на організації, установи і бачили, як відбувається саме функціонування відповідної установи. Сьогодні ми знаходимося на митному посту, і безпосередньо співробітники митниці показують і таможені всі операції, які вони на митниці проводять. Безпосередньо керівник Одеської митниці прибув на місце і сам пояснює, розказує своїм досвідом, ділиться з студентами. Президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов зазначає, що працевлаштування студентів і випускників університету – це одна із найголовніших задач. У свою чергу, керівництво Одеської митниці впевнено, що ознайомлення студентів із роботою структури – це також можливість запросити на практику талановитих молодих людей. Одеська митниця, крім основних своїх функцій, переймається дійсно якісною і професійною підготовкою майбутніх спеціалістів, в тому числі в галузі митної справи. І в рамках цього проєкту Одеська митниця завжди відкрита до якихось практичних заходів для здобуття практичних вмінь саме студентами, для їхньої професійної орієнтації та подальшого самоусвідомлення та прийняття рішення, що молоді потрібно йти до митниці, потрібно працювати на благо своєї батьківщини. На базі відокремленого підрозділу Одеської митниці Державної митної служби студенти особисто перевіряли роботу кінологічного відділу та ознайомилися з процесом оформлення усіх документів. Такі зустрічі зараз цінуються вдвічі сильніше, тому що не всюди пускають, не всюди дозволяють. І ми дуже вдячні керівництву митниці, ми вдячні керівництву факультету університету за те, що вони організовують і дають можливість студентам побачити наглядно, побачити на практиці, як працюють важливі державні органи. Сьогодні у нас була ознакомительна лекція з таможенною службою в Одесі. Было очень интересно, задавалось очень много вопросов, мои одногруппники практически все задали интересующие их вопросы. В принципе, рассказывали все понятно, лаконично. Некоторые, те, кто интересовался этим, узнали для себя очень много нового. Это в десятикратном размере круче, нежели просто сидеть за партой. Все, ты все здесь наблюдаешь, все тебе рассказывают конкретно люди, которые работают в этой службе. То есть, как говорится, с первых уст мы узнаем эту всю информацию. Это очень интересно, мне очень понравилось. Я вообще очень люблю экскурсии. И это намного интереснее, чем просто просидеть и прослушать лекцию в аудитории. Нам рассказали очень много всего интересного. Мы имели представление, как происходит это все наживо. Мне очень понравилась особенно собачка, кинолог. И я благодарна факультету, что мы сюда пришли. Зі студентами юридичної академії в Одеській митниці знайомі не перший рік. Випускники та студенти старших курсів працюють у структурі вже багато років. Звичайно, працюють, займають різні категорії посад, в тому числі керівні посади. Наприклад, у нас є начальник юридичного управління випускниця, вона, до речі, була відзначена нагородою академії. Крім того, серед більш ніж 1200 чоловік, звичайно, випускників юридичної академії дуже багато і дійсно вони показують свій високий професійний рівень підготовки.
Національний університет «Одеська юридична академія» кожного року укладає нові договори про проходження практики та працевлаштування випускників з різними державними та приватними установами і організаціями. Наразі налагоджено тісну співпрацю з Генеральною прокуратурою України, Національною поліцією України, Державним бюро розслідувань, Національним антикорупційним бюро, Міністерством інфраструктури, Міністерством юстиції України та провідними юридичними компаніями. Як результат, майже всі випускники після закінчення університету працевлаштовуються за обраною спеціальністю та мають великі професійні успіхи.